Життя вирване із лап стихії. Закарпатські рятувальники таки знайшли заблукалого лижника. Чатуюча стихія. На Закарпатті оголошено третій рівень лавинної небезпеки. Ужгород частує. Фестиваль Василля пригощає гарячим вином та смаколиками. Культурне оновлення. У селі Рокосово на Хущині триває реконструкція центральної площі. Вітаю на фініші робочого тижня. Новини «Час пік» з головними подіями вже до вашої уваги. За нього вболівала вся країна, а він тримався до останнього, намагаючись вижити в екстремальних умовах високогір'я Карпат. Лижник, який 4 доби боровся за життя, здолав 15 кілометрів від місця катання. Наразі чоловіку вже нічого не загрожує і знаходиться він у лікарні. Більше у сюжеті моєї колеги. Зі снігового полону живим. Рятувальники таки знайшли зниклого у Карпатах лижника. Його пошуки тривали з 6 січня і нарешті увінчались успіхом. А почалось все із простого сходження на гору Гимба і дивного туману, через який двоє друзів і втратили орієнтири. Піднялися на Гимбу, думали спуститися в Шипіт. Налетів туман, дуже рясний сніг пішов. З товаришем піднялися, думали, ну вийдемо зараз, на обід навіть. Торопилося, поспішали. Ось, і ну, коли почали їхати, потім зрозуміли, що до того повернули. Насправді ж чоловіка врятувало лише те, що він тренер з лижного спорту і володіє навичками виживання в екстремальних умовах. Спав на лижах, час від часу стрибав, аби не замерзнути, та навіть намагався розвести багаття. До тих пір, поки не знайшов біля річки хатинку лісівника. Коли він побачив будиночок мисливця, він зайшов до нього і там вже перший раз він поїв варення, яке там знаходилося, а також випив какао. І лише тоді він почав розуміти, що де він знаходиться, чи живий він, чи мертвий. Бо до цього часу, він каже, свідомість вже починала від мене уходити, і я втрачав розуміння, де я знаходжуся, скільки часу я перебуваю, чи живий я взагалі, чи мертвий. Окрім рятувальників, до операції залучали і лісівників. Тоді ж і виникла ідея перевірити найближчі до місця події прихистки. Тож одразу вирушили туди, добираючи, змінюючи позашляховики на снігоступи. А як побачили у хатинці світло, зрозуміли – живий. Ми так підходимо ближче, дійсно, слава Богу, йдуть троє. Посередині був Ігор. Ну, він дуже важко йшов, спирався кожні 10 кроків на лижну палицю, у лижах був. Ну, казав так, дві доби він провів на схилі гори в лісі, дуже важко. Потім спустився в долину річки Боржаві, знайшов стіжок із сіном, зарився в це сіно, трошки легше перебув третю ніч, а четверту півдня пару сот метрів перебрів до літнього будиночка. Казав, що буде приїжджати, природа дуже прекрасна у Карпатах, буде приїжджати, але тільки літом. Зважаючи на 4 дні і ночі в холодних горах, Ігор не тільки дивом залишився живим, а й отримав лише незначні травми, пов'язані із загальним переохолодженням. Зараз його стан лікарі вважають задовільним. Наслідок переохолодження, наслідок відмороження, він отримав холодову травму пальців нижніх кінцівок. Зараз, лежачи на лікарняному ліжку, чоловік спокійно, без сліз та емоцій, розповідає про нелюдські умови виживання. Про те, як не їв 4 дні, набирав воду із потічків у невеличкий термос. Про повидло, яке знайшов у мисливській хатинці. І про те, що обов'язково повернеться в Карпати, аби зробити місце свого порятунку більш оснащеним для таких заблукалих, як він. Я точно хочу приїхати до цієї хатинки лісника і там зробити щось гарне, якусь справу, там щось лишити, там щось. Біля берегів Південної Кореї перекинулось судно. Там загинули люди. На борту перебувало 14 осіб. За інформацією місцевої влади, у результаті інциденту 3 людини загинули. Двоє ж вважаються зниклими безвісти. Прем'єр-міністр Південної Кореї Лі Нак Ен наказав докласти всіх зусиль для пошуку зниклих. Він також закликав до мобілізації всіх доступних ресурсів для проведення рятувальної операції і надання медичної допомоги постраждалим.
Під Києвом двоє невідомих зарізали людину. Там чоловік вийшов з маршрутки і йшов по одній із центральних вулиць села. В цей момент до нього ззаду підбігли двоє невідомих і нанесли йому 3 ножових поранення. Відомо, що перехожі одразу ж підбігли і намагалися надати допомогу потерпілому до прибуття медиків. Єдине, що чоловік встиг сказати, що на нього напали двоє людей. Після цього він помер, йому було 53 роки. Наразі встановлюються особи підозрюваних. Лавинні сходження очікують на мешканців та гостей гірських районів Закарпаття. Надзвичайники повідомили про 3-й з 5 рівень лавинної небезпеки. Потужні опади та перепади температур створили передумови для сувів снігового покриву. Тож краянам радять утриматись від зимових сходжень у гори невідомими маршрутами. Детальніше дивіться у нашому наступному сюжеті. Зимові гори ще не пробачають необачності. На Закарпатті оголошено 3-й рівень лавинної небезпеки. Надзвичайники закликають не підійматись у високогір'я та не випробовувати нові лижні маршрути у теперішню негоду. У регіоні очікуються потужні снігопади зі шквалами вітру. Сходження лавин або снігових карнизів можливе навіть при незначних додаткових навантаженнях на крутих схилах. Тож закликаємо туристів та поціновувачів активного відпочинку ходити гірськолижними маршрутами лише відомими трасами, а кататись лише відомими гірськолижними маршрутами, ні в якому разі не підкорювати незнайомі для вас схили і не займатися фрірайдом. Пан Володимир в минулому рятувальник. Зараз він живе та працює поруч із лижним підйомником у підніжжі Гимби. Він особисто рятував загублених у горах туристів та бачив наслідки сходження лавин. В Карпати невисокі гори, але є певні місця, де лавини сходять постійно. Ми зараз у підніжжі Буржавської полонини, і тут є деякі місця, де лавина сходить раз у 2, раз у 3 роки, раз у 5 років, по-різному, дивлячись від висоти сніжного покриву і від умов. Передбачити, коли лавина сходиться, поки що ніхто не може. Але є передумови. Лавина – природний процес, який відбувається внаслідок сильних опадів та перепадів температур, коли чергування мокрого та сухого снігу утворюють багаторівневий пиріг, шари якого нестійкі та починають сходити. І все б нічого, якби внаслідок цих процесів не гинули люди. Останні 10-15 років в одному місці вже загинуло 3 чоловіка. Це відлоги гори Великого Верха, це там таке місце, називається яма. То мала яма, але там передумови сходження лавин є постійно. Потужність таких сходжень навіть у Карпатах може бути шаленою. Лавина змітає на своєму шляху все. Звичайно, у людини, що потрапила у такий вир, шансів вижити мало. Коли ми весною прийшли, коли ми побачили це місце, де зійшла лавина, то люди не повірили, хто це міг зробити. Це отакі величезні буки були повалені і такою площею просто вивалені з корінням, і їх знесло вниз було на скільки, може 50, а може і 100 метрів. Якщо ви все ж опинилися у небезпечній зоні, рятувальники радять чим швидше спускатися вниз вздовж русел річок і ні в якому разі не траверсувати схилом, бо таким чином можна зрізати шар снігу і спричинити лавину. Коли вже у такий участок попав небезпечний, лавинонебезпечний, краще зняти лижі і йти так пішки, щоб не переривати лінію, не робити. Влада позбавила сотні тисяч українських громадян конституційного права голосувати на виборах з метою маніпуляцій, ліквідувавши виборчі дільниці на території Російської Федерації. Про це пише народний депутат і лідер партії «Опозиційна платформа за життя» Вадим Рабінович. Парламентарій зазначає, що за різними оцінками сотні тисяч українців перебувають в Росії. Хто на заробітках, хто з інших причин. На думку народного обранця, влада позбавляє їх права голосу. Парламентарій також заявляє про те, що оскаржить таке рішення Центрвиборчкому у судовому порядку. Закарпатські правоохоронці затримали іноземця, який перебував у міжнародному розшуку. 49-річного громадянина Угорщини працівники карного розшуку упіймали у селищі міського типу Вилок на Виноградівщині. Чоловік перебував у міжнародному розшуку за скоєння особливо тяжких злочинів. За скоєння йому загрожує довічне позбавлення волі.
У всеозброєного єршевчанина правоохоронці виявили холодну зброю та боєприпаси. Під час санкціонованого судом обшуку оселі 29-річного чоловіка, який є фігурантом кримінального провадження, за місцем його проживання працівники карного розшуку та слідчі виявили та вилучили запал військового взірця та два ножі. За цим фактом поліція розпочала розслідування, предмет направили на експертизу. Дитячий майданчик, зона відпочинку та сцена для проведення урочистих заходів у селі Рокосово на Хущині облаштовують центральну площу. Оновлення інфраструктури – давня мрія жителів села. А зі змінами на краще Рокосово стане осередком культурного життя Хуського району. Більше про проєкт – далі. Курс на покращення. У Рокосові тривають ремонтні роботи з облаштування центральної площі. На алеї встановлять світильники, смітники та лавки. Головна площа розташована напроти будинку культури, тому є візитівкою села, запевняє сільський голова. Це було мрією давно нашою, наших мешканців села Рокосова, тому що тут проводяться всі наші масові заходи і трошечки якби ця не відповідала тим критеріям площі, які би хотілося. Проект передбачає встановлення дитячого майданчика та укладання бруківки. На умовах співфінансування на ремонтні роботи виділили 2,5 мільйони гривень з Державного фонду регіонального розвитку, а також 500 тисяч гривень з місцевого бюджету. Нам пообіцяли, що кошти будуть перехідні. Значить, нададуть нам в першій половині 2019 року, і думаю собі, що десь навесні буде закінчена ця вся робота. Площа, звичайно, була ніяка, будемо так казати, тому що повно грязі, неприваблива. І тепер ми дуже раді, що дійсно викладуть нам це в бруківку, і тут зможуть відпочивати рокосівчани. Надзвичайно добре, що робиться ця бруківка, щоб люди ходили гарно, по-чистому до нашого закладу культури. На оновленій центральній площі зможуть встановлювати ялинку у зимовий період або сцену для проведення урочистостей. Презентувати проект планують уже весною. Секрети виноробства. У Мукачівському замку Паланок відбулася наукова конференція «Виклики виноробства 2019». На ній порушили теми актуальності винної справи, її легалізації та інші питання, які торкаються цього нелегкого ремесла. Про це і більше дивіться далі. Виклики виноробства 2019 у Мукачеві розкрили винні секрети. Наукова конференція відбулася у лицарській залі замку Паланок. Експерти розповіли про особливості та напрямки розвитку галузі. В минулому році, 2018-му, було прийнято це неймовірно ліберальне законодавство. Такого в Європі немає. Неймовірно ліберальне. Такого ліберального законодавства не можна було прийняти. Я думаю, з часом його потрошечки будуть робити жорсткішим. Справа в тому, що тепер замість 121 документа для виробництва алкоголю акцизного треба лише 4. Замість 121. Виноробство в Україні активно розвивається. Одеса, Херсон, Львів, Прикарпаття – в країні вже безліч асоціацій виноробів. До того ж, вперше в Україні фруктозна дистиляційна під назвою «Перша закарпатська паличарня» в селі Минай отримала офіційну ліцензію. На це витратили 1,5 мільйона гривень. Що ж стосується рейтингу виробництва вина у світі, то тут передує Китай. Адже саме там виготовляють найбільше бутильованого вина. А от Франція, виявляється, навіть не увійшла у топ-10 цього списку. У Львові є теж величезний фестиваль вина, в Києві є величезний фестиваль вина, так? І це для нас теж виклики, адже є вже конкуренція. Люди часто кажуть, навіщо їхати в Закарпаття, якщо можна вино випити у Львові чи в Києві. Але в нас є виноградники, в нас є підвали, в нас є люди, які це роблять. Да? Тобто вино роблять не роботи. Да? Це головний аспект. Винний туризм – це різновид культурного туризму. Да? Якщо говорити про культуру виноробства за келихом вина, спілкуючись з виноробом, так, це формує в людини якесь певне сприйняття приємності, відчуття комфорту. Якщо підрахувати, то винороб витрачає на реєстрацію та документацію не більше 20 тисяч гривень, і це за рік. Це означає, що кожен винороб може собі дозволити бути ним. Також на конференції йшлося і про активацію нового закону щодо заборони певних назв алкоголю.
У Мукачеві вже третій день триває 24-й за ліком фестиваль «Червене вино». Містяни та гості нашого краю мають нагоду долучитися до різноманітної культурно-мистецької програми, родзинка якої – виступи колядницьких колективів, колективів художньої самодіяльності та індивідуальних виконавців. Звісно ж, у розпорядженні цілий спектр закарпатської кухні і напоїв. Гучний захід триватиме до 14 січня. Сир, гаряче вино, бограч, ковбаски та мед. Традиційний колядницький фестиваль «Василля» відкрив свої локації для краян. Морозні сонячні дні прикрасили дитячі колядки і тепла атмосфера свята, яка панувала біля головної ялинки. Як площа Народна перетворилась на смачне наметове містечко, далі в сюжеті. Із димком та спеціями. Ну яка ж коляда без традиційного застілля? А якщо застілля перетворюється на цілий колядницький фест, то піти додому голодним точно не вдасться. Саме таку мету котрий рік поспіль і переслідує Василля в обласному центрі. Якщо бути наполегливим та уважним, то дізнаєтесь кілька рецептів кращих фестивальних страв, як от бограча чи шашлику. Шашлик у нас дуже хороший. А в чому маринувати шашлик? Спеції і лимон. Все. Троянда Віктора, то є трамінер. То такий є, із трамінера робиться, то 15-й рік виготовлення, витримано рік у дубовій боці. Воно займає призові місця на світових форумах, іменно як десертне вино. Фест міжнародний, тож згодом до нього приєднаються гості з різних куточків України, області та за кордону: Румунії, Польщі, Македонії, Німеччини, Угорщини, Чехії та Словаччини. Ну а поки ужгородці залюбки купують сувеніри, куштують нові страви та гріються келихом глінтвейну. Дуже подобається. Ми вже взяли, подивіться, ми взяли вовну на шкарпетки, взяли дерев'яну сільничку і дерев'яну ложечку. Все натуральне, дуже файно. Вина хороші, білі, червоні вина, голяшка, традиційні блюда закарпатські, тобто гурка, всякі пикниці, тобто такого формату. Намет, я б більше, намет, на щось таке. Трави і мед посіли окреме місце на п'єдесталі смачних сувенірів. Чай, наприклад, тут купувати можна без сумлінь, адже компоненти для його наповнення доставляють з усіх лісництв області. Всі люди питаються, що допомагає проти якихось хвороб. Люблять липу, м'яту дуже люблять, трави різні. А це нам із усіх лісгоспів, що є в нашій області, то вони присилають. Унікальний мед – Яфен мед. Так, попри інших медів, брендів, так би мовити, які в нас є, такі як дикий мед, його немає зараз. Цей мед може бути частіше вже вироблений нами. Чому? Бо яфена дуже багато є. Це чорниці гірської ягоди. Так? Тисячі, можливо, навіть гектарів цієї культури є на високогір'ї Карпат. І отримати цей мед насправді найбільш складно. Ми його починаємо і отримуємо в той період, коли ще в горах сніг не зійшов. З кожним днем кількість учасників, наметів та асортимент продукції буде зростати та розширюватись. Загалом участь у масштабному ярмарковому дійстві візьмуть понад 120 виробників, підтримати яких своєю присутністю зможете і ви. На цьому випуск вичерпаний. Дякую за увагу, тривалих вам вихідних і нехай щастить.